наразі змінилася фактична кількість пасажирів перевезення, які були до війни, і ті пасажирські перевезення, які зараз наразі, вони суттєво відрізняються. І для того, щоб бачити фактичну кількість перевезених пасажирів, в тому числі пасажирів пільгових категорій громадян, ми запровадили такий підрахунок. Таких саме квиток, які отримують пасажири звичайні, які сплачують за приїзд, тільки цей квиток видається безоплатно, тобто він є нульовий.